Шановні працівники сільськогосподарської галузі, з великим задоволенням від імені громади села, виконавчого комітету та депутатів Поячівської сільської ради хочу привітати вас із вашим професійним святом. Це свято всіх тих, хто розумом і руками, серцем і душею прикипів до землі, хто знає її справжню цінність, хто дбає не тільки про свій власний добробут, а й про добробут кожного з нас, кожного села, міста, всієї України. З особливою вдячністю я хочу привітати тих господарників, які працюють на території нашого села. В першу чергу це найбільше підприємство, товариство «Агрофірма Злагода». Хочу привітати всіх працівників та керівництво, особливо тих, які працюють у нашому районі та в нашому селі. Це Реміна Тетяна Миколаївна та Загородній Ігор Васильович. Вітаю та бажаю вам всяких звершень, здобутків, особистого щастя і здоров'я. Окрема подяка за співпрацю та найщиріші вітання керівникам фермерських господарств, які працюють на території села Поячівка. Це фермерське господарство «Golden Land», керівник Шерстюк Григорій Петрович, АІС Агро, Сухонос Анатолій Іванович, Дубина Агро, Надюк Віктор Олександрович та Нива Агростар Карпович Віктор Андрійович. З надзвичайним душевним теплом, з почуттям глибокої шани та поваги я хочу привітати жінку-керівника, директора товариства «Тікич Агро» Карпович Тамару Степанівну, яка є, можна сказати, захисницею нашого села. МНС і швидка допомога в одній особі. Вона допоможе у найскрутнішу хвилину, вирішить найскладнішу ситуацію, знайде вихід, коли, здавалося б, уже його ніхто не може знайти. Щиро бажаю вам невичерпної снаги, сил, здоров'я для подальших справ, успіхів у всіх починаннях, рясних сходів, щедрих врожаїв, поваги від людей, особистого щастя та благополуччя.